Позивний італієць. У Дніпрі презентували документальний фільм про Віталія Марківа, українського добровольця, нацгвардійця, який з Майдану пішов на фронт і брав участь у боях за Слов'янськ, Вуглегірськ, Станицю Луганську, Попасну. У 2019-му італійський суд визнав Віталія винним у загибелі італійського фоторепортера та російського перекладача, а у 2020-му його виправдав та звільнив апеляційний суд Мілана. Більше про стрічку – далі в сюжеті. Під рясним дощем Віталій Марків разом із іншими військовослужбовцями на Алеї пам'яті покладає квіти до пам'ятника загиблим воїнам на Донбасі. Він також боронив українські кордони на Донбасі. Далі провів 1222 дні у в'язниці Італії за фейкове звинувачення у вбивстві італійського фоторепортера Андреа Рокелі та його російського перекладача Андрія Миронова. Вирок – 24 роки позбавлення волі. Тоді долею Марківа переймалася вся Україна. І українському захисникові вдалося довести свою невинуватість. Того часу пройшло 2 роки, коли я вже вийшов на волю. Тобто моя задача була проста. Я виконував свій обов'язок, я захищав Україну. Я вірю в це, що я роблю. Я пишаюся тим, що я ношу військовий однострій. І я вірю в Україну, в яскраве майбутнє, та вірю в силу української армії. Документалка «Позивний італієць» про вояка, який захищав країну, а вона – його, говорить автор фільму Артем Шевченко. Це історія про інформаційну боротьбу. Це історія про те, як боротьба в інформаційному просторі, боротьба проти агресії, яка ведеться Російською Федерацією, не тільки в нашій країні, а й за кордоном, зокрема в Італії, все ж таки може закінчуватися успіхом. Це історія успіху Віталія Марківа. Символ фільму – телевізійна трансляційна вежа на горі Карачун над Слов'янськом, яку боронив Марків. Вона – символ українського інформаційного простору, на який постійно зазіхає країна-агресор. Віталій Марків з усмішкою, ніби з легким докором, дивився з цього великого банеру на всю країну. Так само він глядів на співвітчизників із сотень інших плакатів, великих і маленьких, що з'явилися на кожній військовій частині Національної гвардії. У фільмі – рідкісні фото й відео з особистого архіву Марківа, спогади побратимів, інтерв'ю міністра внутрішніх справ Авакова, хроніка судових засідань. Наразі «Позивний італієць» можна переглянути на Ютубі. Галина Ізмайлова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».